Ми вирушили в Італію на канікули з кемпінгом. І перша наша зупинка був кемпінг біля міста Генуя Фосолупара. Кемпінг знаходився за 30 хвилин пішки від моря. Ми 2 дні провели на берегу Лігурійського моря. Частіше моря я не бачила. Ніяких медуз або водорослів, дно і пляж кам'янисті. Глибина починається одразу з берега, тому можна не запливати далеко для того, щоб наплаватися. А в місцевих ресторанчиках можна замовити найсмачнішу піцу, холодне пиво і смачне джелати за 3 копійки. Наступний пункт призначення був кемпінг біля міста Піза. Краєвиди змінилися і стали схожими на якусь Луїзіану, а не на Італію. А звуки цикад тільки додавали більшої атмосфери. Кемпінг знаходився біля біоозера, в якому не можна плавати, але якщо на ресепшн купити за 2 євро шапочку, то можна поплавати в басейні, а в ресторанчику біля можна замовити коктейлі. Mit der Gläschen gestehen. На наступний день ми поїхали автобусом в місто Піза. Саме місто маленьке. Шлях з вокзалу до найголовнішої пам'ятки міста Пізанська вежа можна пройти за 20 хвилин. І за цей час побачити всі пам'ятки, тому що їх там небагато.
А коли ми закінчили милуватися найгарнішою пам'яткою міста, ми пішли в найстаріший ботанічний сад в світі. На території розташовані як відкриті сади, так і різні оранжереї з кактусами або озерцями з рибками і водяними ліліями. Тому розгулятися є де. І найгарніше фото можна зробити за 4 євро, тому що квиток коштує саме стільки. Також можна побачити пальму, якій майже 300 років, і походити в бамбуковому лісі. Можливо, якби ми організували подорож раніше, то вона була б набагато яскравішою і насиченою великою кількістю знаменитих італійських міст або пам'яток. Але так як організація наша була не на найвищому рівні, через це наша подорож буде асоціюватися у нас тільки Пізанською вежею. А для себе я зрозуміла, що якщо їхати в Італію, то краще їхати дійсно в крупні міста або популярні археологічні місця. Тоді ви дійсно побачите Італію таку, якою ми її знаємо. Через кемпінг нам це не вдалося, тому що за великих габаритів доїхати до якогось популярного міста, такого як Рим, і просто погуляти не було можливості. А їздити постійно автобусами або поїздами якось не дуже зручно, треба знати, де і як купляти ці квитки. Іншу половину подорожі ми провели на іншій стороні Італії, в горах. Кемпінг, в якому ми були, тримає пара пенсіонерів. І місця для туристів розташовані між оливкових дерев. Дорога зайняла 6 годин, але це був найзатишніший кемпінг. Розташований він в селі, де, звичайно, нічого робити,
Але в ті дні проходив якийсь фестиваль для місцевих, а весь інший час ми себе розважали прогулянками під пекучим сонцем. Але коли стало зовсім нудно, ми знайшли на карті за 45 хвилин маленького походу сироварню, де продають сир з овечого молока, думали ми. І тільки на місці зрозуміли, що вже давно ніхто там нічого не продає, хоча ферма все ще функціонує. Ой, das weiß ich. Але незважаючи на те, що зайнятися в принципі нема чим, в самому кемпінгу серед таких чудових гірських пейзажів можна просто відпочити як фізично, так і духовно. Це найгарніший кемпінг, в якому ми були, і я його ніколи не забуду. Küche, 2 Kühlschrank. Da ist wegen dieser Käserei nicht Information, oder? Oder nicht? Dort. Oder etwas anderes? Ah. Ja, du kannst schon, ich gehe. А на десерт ми залишили для себе цікаве місце. Озеро Гарда – популярне місце відпочинку швейцарців, німців, австрійців, можливо, ще когось? Не знаю. І нарешті для нас настав час вдягти сукеньки, зробити макіяж і пройтися містом на березі озера, випити коктейль і зайти в гарний ресторан. А на наступний день ми купили квитки на човен і поїхали дивитися замок Скалікерів.
Так закінчилися наші італійські канікули. І для себе я зрозуміла, що наступного разу, якщо їхати в Італію, то точно без кемпінгу і тільки в великі міста. Тому що просто так в Італії треба знати місця, куди саме поїхати і що саме подивитися. Тому з кемпінгом організовуйте більш детальнішу свою подорож і завжди знаходьте собі план Б, якщо до плану А дуже тяжко доїхати.